У сквері між будинками номер 13 та 17 по вулиці Залізничній в Олександрівському районі Запоріжжя саджали клени та липи. Студентка Національного університету Юлія Шкурко вже 3 роки бере участь у волонтерському русі на оминулий висадку дерев. Оскільки зараз активно відбувається зрубка дерев, оці акції ми можемо показати, що можна щось відновити, щось створити своїми руками. І у тому числі показати жителям домівок загалом, що можна своїми руками щось посадити. І вони так само могли б взяти, до речі, свої саджанці і посадити. Запоріжанка Вікторія Жиронкіна каже, прийшла сюди, аби зробити повітря у Запоріжжі чистішим. Дерева – це легень нашої планети, тож я вважаю, це дуже потрібна акція для України. Одна з ідей цієї акції була в тому, щоб привчити людей до відповідального ставлення до природи і кожного разу наголошувала на те, що це наші дерева, ми повинні за ними слідкувати, особливо в перший рік, щоб вони прижилися. Тож... А вже ж будемо приходити. Всього небайдужі містяни та учасники однієї з громадських організацій Запоріжжя висадили у сквері 7 дерев. Також близько 30 містян долучилися до акції у Центральному парку культури та відпочинку «Дубовий гай». Волонтери міста – це і підприємства, університети, міські структури. Департамент молоді, зокрема, висаджує тут дерева. Це одне з улюблених місць запоріжців. Місце відпочинку, де можна дихати і насолоджуватися природою. Ми висадили 104 берези, ясени, дуби, клени. Єгор Романчук разом з батьком та матір'ю прийшли в парк біля каскаду фонтанів Райдуга, аби взяти участь в акції «Мільйон дерев в Україні за добу». Хлопчик каже, посадив своє перше дерево у житті. Мені сподобалося дуже. Я саджав своє дерево, на наступний рік я приїду. І обніму його. В нашому місті велика проблема. Так як ми індустріальне місто, з екологією у нас проблема. У нас є багато невирішених питань. Через рік будемо дивитися, як дерева будуть рости. Загалом на висадку дерев Запорізька міська рада витратила близько 1,5 мільйона гривень. Окрім цього, за свій кошт закупили дерева і громадські організації та підприємства міста. Горосполком виділив. Міськвиконком виділив 14 локацій в місті по 2 локації в кожному районі. Ці локації в майбутньому будуть отримувати статус скверів міських. І сьогодні ми заклали їх основу. Ми зараз самі не знаємо, скільки ми дерев висадили. У нас дуже велику кількість саджанців висадив лісгосп. Підрахуємо і потім скажемо точну цифру. Участь в акції «Мільйон дерев в Україні за добу» взяли також жителі Мелітополя, Приморська, Широківської громади. Проблеми клімату та екології в цьому році озвучені як одні з 5 найбільших ризиків, що загрожують людству загалом. А в нашому місті ця проблема звучить особливо гостро, і вона не могла його пройти стороною. Підсумки ми дізнаємося за кілька днів. За нашою оцінкою, це буде з підрахунком, звісно ж, зусиллями Запорізького лісництва. Це буде більше 100 тисяч дерев по всій області. Акція відбулася в рамках проєкту «Озеленення України». Ініціаторами виступили діловий клуб «CEO Club Україна» та національний проєкт «Книга рекордів України». Після підрахунків загальну кількість висаджених дерев в Україні внесуть до «Книги рекордів України». Дар'я Пасічник, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.